Це програма «Опорі». На четвертому триває «Живий етер». Я Ксенія Смірнова, вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Ми розпочинаємо цей етап нашого етеру з найважливіших подій на цю годину. Ухвалили в першому читанні. Народні обранці підтримали законопроект про правовий статус і соціальні гарантії для заручників Кремля. За документи проголосувало 235 нардепів. Він повинен законодавчо закріпити права українських військовополонених і політв'язнів. Бранці зможуть розраховувати на правову допомогу, компенсації, пільги та реабілітаційні заходи. Провів паралель між Володимиром Зеленським і Віктором Януковичем. Так, мер Києва Віталій Кличко прокоментував плани президента розділити повноваження міського голови і голови КМДА. У своєму відеозверненні Кличко повідомив, що вчора мав зустріч із Зеленським. Президент підтвердив плани призначити свою людину керувати КМДА. На думку Віталія Кличка, такі дії позбавлять столицю місцевого самоврядування. Мета нападників – зупинити підрозділ поліції, що ефективно бореться з контрабандою. Так міністр внутрішніх справ Арсен Аваков прокоментував напад на поліціянта в Ужгороді. Інцидент трапився сьогодні вранці. Автівку офіцера поліції обстріляли невідомі. Правоохоронець не постраждав. Поранили жінку, яка проходила поруч. Поліція почала досудове розслідування. Забирали собі 0,8% від кожного проданого квитка. Компанія, розробник системи онлайн-продажу квитків, привласнила понад 50 мільйонів гривень «Укрзалізниці». Про це заявив директор філії державного перевізника Олександр Войтко. За його словами, «Укрзалізниця» планує створити нову систему для продажу квитків в інтернеті. Про факти незаконної діяльності компанії прокладки повідомили правоохоронців. Черговий вояж до Москви. Віктор Медведчук та Юрій Бойко і Вадим Рабінович знову поїхали до Москви на перемовини. У Кремлі їх приймав прем'єр-міністр Росії Медведєв. Останній під час зустрічі сказав, що в Росії поки не розуміють, який курс проводитиме президент України Володимир Зеленський, та підтримав намір політсилами Медведчука, цитую, відновити міжпартійний діалог. Окрім того, вкотре не оминули на зустрічі й тему газу. Так, на думку Бойка, ще до початку серпня треба підписати контракти з «Газпромом» на постачання блакитного палива в Україну. І нагадаю, що це не перший візит Бойка та Медведчука до Москви. Раніше вони літали до Кремля у березні напередодні президентських виборів, а вже у червні відвідали Санкт-Петербург для перемовин із головою «Газпрому» Олексієм Міллером. Обидва візити пообіцяли розслідувати у Службі безпеки України. Отже, головні теми цього дня обговорюватимемо з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, політичний експерт. Доброго вам дня. Добрий день. І, звісно, будемо відштовхуватися від останньої інформації, яку я зараз озвучила, та про візит певних представників політичної нашої еліти до Москви. Не перший візит. От хотілося б розкласти це по поличках. Хочеться зрозуміти все ж таки фактичні мотиви цього вояжу і істинні мотиви цього вояжу, якщо, звісно, вони зрозумілі. Ну, мотиви абсолютно зрозумілі, тому що Росія, Російська Федерація на цих виборах зайняла позицію, що вона підтримує фактично єдину політичну силу. І це неприкрито демонструють, яка називається «Опозиційна платформа за життя». Вони допомагають їм здобувати бали всередині країни. Наприклад, таким чином, що видають Віктору Медведчуку полонених. Так, коли ми бачимо, відбувається видача цих полонених, видаються ж не комусь там, державі Україна, представникам, а конкретно. І робиться акцент, що подивіться, от конкретно людина, яка може прямо вести переговори із Росією, із представниками так званих ДНР і ЛНР, а враховуючи те, що за соціологічними опитуваннями близько 30% громадян, респондентів цього бажають, цих прямих переговорів. Тобто є громадяни, яким це подобається, які таке підтримують. І на настроях цього цих людей намагаються грати оця політична сила. А Росія їм в цьому допомагає. Тобто, давайте там будемо говорити про прагматичні економічні стосунки, домовлятися про газ і так далі, при цьому забувши про Крим, про війну на сході держави, про російську агресію. Це ми все забуваємо. Ми домовляємося, між нами все добре. І
що у нас оця політична сила – це представники миру. Да? От вони всі за мир, вони єдині, хто здатні принести мир в Україну. Тому себе так позиціонують і їздять на ці різні перемовини в Росії, де зрозуміло, що вони не мають жодних юридичних наслідків в контексті домовленості. Чи по газу, чи по економіці, чи ще за якимись речами, бо ні Бойко ж, ні Медведчук, вони не ухвалюють організаційно-розпорядчих рішень в рамках держави, що має робити президент, кабінет міністрів, парламент. А так, поїхати, продемонструвати, що дивіться, ми ті, хто здатні вибудувати прагматичні стосунки з Росією і принести мир в Україну. І треба визнати, що певною мірою ця ж технологія спрацьовує, принаймні соціологія про це говорить. Рейтинги ж у них не падають внаслідок того, що вони туди їздять. Вони рейтинги не падають, вони тримаються. Ростуть, вони навіть не падають, вони ростуть. А такі тоді логічне, просте дуже запитання, але й складне за своєю змістовністю. Законність взагалі таких відвідин, на якій підставі, в якості кого вони представляють, практично вони ж Україну представляють, їх туди ніхто не делегував, це їх власна ініціатива. Вони досить вільно подорожують крізь кордон з Росії, країною-агресоркою. А наскільки адекватна реакція зараз від правоохоронних органів, які мають відповідати на такі рекламні тури? Дивіться, я, наприклад, є прихильником того, щоб в Україні був ухвалений аналог закону, який діє в США, він називається закон Логана, і він передбачає, що ще з 19 століття діє фактично, що без узгодження і без отримання відповідних директив від Білого Дому або від Державного департаменту в Америці жодна посадова особа не може вести офіційних перемовин з іншою посадовою особою про будь-що. В рамках якихось там приватних візитів, там спілкування – так. Будь ласка, ніхто не обмежує ваше право пересування. А в рамках, якщо ви ведете домовленості від імені держави, домовляєтесь, наприклад, як от про постачання газу, про підписання якихось торгово-економічних угод. Ви можете це робити, але з отриманням директив відповідних. Так. І якщо ви їх маєте, тоді, будь ласка, ви ведіть переговори там з чітким баченням того, що там, як, на яких умовах і так далі. Якщо ні, то в Америці за це передбачена кримінальна відповідальність, наприклад. Тепер щодо того, а зараз, до речі, ви ж помітили, що цього разу вони зустрілися вже з Медведєвим, і в офісі партії «Єдина Росія». Угу. Це для чого робиться? Це для того робиться, щоб показати, що це начебто група з міжпарламентських зв'язків, парламентів, яка діє начебто в правовій легальній площині. Бо дійсно, з Росією у нас немає такої групи, але є в Верховній Раді групи з міжпарламентських зв'язків з різними державами. І дійсно є таке поняття, як міжпарламентське співробітництво, де там парламентарі різних країн їздять один до одного з візитами ознайомчими, щось переймають досвід, пропонують і так далі. Ну, в принципі, це корисно. Ну, звичайно, не в випадку з Росією. Чому так вони зробили? Тому що Служба безпеки, наскільки відомо, зареєструвала кримінальні провадження, вони ж розслідуються там за двома статтями, здається, посягання на територіальну цілісність і державна зрада. Якраз по цим епізодам, бо це ж не перший візит, і перевірка почала ще раніше. Яка доля цих проваджень, я поки що не знаю, але треба розуміти, що і розслідування не можна робити там за день, за два, якщо ми в правовій державі. Там. Ну, тому що на це потрібен певний час. І я думаю, що якась оцінка правова буде надана, обов'язково. Ну, тобто не можна сказати, що державні органи нічого не роблять. Це не так. Вони працюють, в тому числі правоохоронні органи. Я просто перепрошую, ми зараз можемо ще думку почути якраз експерта, який, можливо, дасть відповіді на те, про що ми зараз розмовляємо, чому діє так СБУ, а чому не діють так, як там хотілося б пришвидшено правоохоронні органи. У нас на зв'язку Роман Матковський, експерт з безпеки, колишній працівник Департаменту захисту національної державності СБУ. Пане Романе, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго дня.
Тож ми зараз тут намагаємося зрозуміти, наскільки законно перетинають кордон україно-російський, яких досить вільно прикордонники українські випускають, представники політичної сили, відомої вам, для того, щоб не зрозуміло в якості кого домовлятися, начебто там міжпарламентські зв'язки, домовлятися про певні преференції щодо нашої співпраці з Російською Федерацією. Можете розтлумачити нам, що відбувається насправді? Дивіться, дуже складно в нас ситуація така, знаєте, законодавство так зроблене хитро і з покликами. Не забуваємо, що пан Медведчук кваліфікований юрист, міжнародник, який має великий досвід. Його команда, здійснюючи ці візити, прораховувала можливості реакції правоохоронних органів на такого роду поїздки в Росію. Відповідно, з правової точки зору, Служба безпеки дійсно є кримінальне провадження по візитам попереднього Медведчука з Юрієм Бойко під час президентської кампанії. І так далі, там було ще ряд поїздок. Але реалізація цих кримінальних проваджень в суді буде стикатися з дуже складними труднощами. По-перше, не виписана чітко правова база. Плюс ми бачимо, що Медведчук, як з каналом News One, намагається надати всім цим турне політичне забарвлення. Відповідно, будь-які дії правоохоронних органів в даній ситуації, навіть якщо чітко вчепитися в закон і працювати, будуть натикатись на супротив так званої громадськості, яка буде, ну, ми бачили сьогодні акцію під Нюзваном, підтримка журналістів Нюзвана. Така ситуація очікує і Українську службу безпеки, і інші структури, які намагатимуться викликати Медведчука чи його соратників на допити, дачі пояснень і так далі. З іншого боку, це все треба робити, тому що це не є причиною для того, щоб, знаєте, служба дивилася, як таке відбувається. Але робити максимально професійно, це я рекомендую співробітникам служби, прокуратури і так далі, максимально чітко і визначити законодавчої точки зору, щоб це все питання якось не розсипалось в суді. Ну, ми маємо таку ситуацію. Треба дійсно новому парламенту допрацювати законодавство, чітко виписати процедуру, що є і як оцінювати такого роду дії, тому що вона досить розмита. З іншого боку, знаєте, чим складно дати Службі безпеки? Ми не перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією. Тому такі візити, вони, знаєте, прикриваються, що це є політичний крок на примирення і так далі. От така є ситуація. Пане Романе, ви знаєте, от оці візити, це вже можна, я так думаю, що розглядати як наслідки взагалі діяльності, яка відбувалася протягом певних років всіх тих людей, які зараз подорожують в Російську Федерацію. Тому в мене питання, чому зараз йде розмова лише виключно про їх поїздки? Чому Служба безпеки України, як і інші правоохоронні органи, не запитують інші питання, наприклад, у Медведчука, у Козака? Ну, я вже не кажу з приводу їх певних заяв, які лунають з телеекранів, які, можливо, певним чином роздмухують ситуацію всередині країни. Звідки гроші у людей, які є чиновниками, були чиновниками протягом останніх років і мають мільйонні статки задля того, щоб купувати канали, задля того, щоб, ну, ви розумієте, про що мають знову, так? Є певні претензії, які могли б, як сніжний ком, зробити конкретні справи і перешкодити вже наслідкам, про які ми зараз говоримо, це поїздки в Москву. Тобто в мене питання, це недостатність законодавства, чи все ж таки це домовленість певна, кого з ким всередині України? Ну, тут є два правильні положення, і перше, і друге. Питання з'ясування, звідки фінансовий ресурс у такого пана Медведчука і його команди, то це, скажімо, лежить на поверхні, ми чітко знаємо, яка була ситуація по скропленому газу, де піднімалось питання тим же антикорупціонерами, що служба заганяє структури відповідні під вплив Медведчука і так далі. На жаль, за попередні ці роки Служба безпеки була, не діяла автономно, це дуже важливий іменно саме елемент такий, щоб Службу безпеки перевести в автономний режим під контроль Верховної Ради, а не президенту. Тоді служба буде діяти автономно, голова служби буде діяти чітко і згідно законодавства, і не ходити до президента і радитись, можна йому трогати цього чи не можна. Він буде діяти згідно і зараз ситуація в законодавстві така, що голова служби підпорядкований президенту. Знаєте, ситуація через Зеленський, ми побачили, я дам команду Баканову. Це неправильна позиція. Це не правова позиція. Щодо політичної складової, політична складова тут дійсно присутня. І такі політики, в першу чергу, направлені на підняття рейтингу
цієї політичної сили, лідери якої здійснюють ці поїздки. Це є чисто політичний піар-хід. Це ми бачили на президентських виборах. Це продовження зараз. Така ж сама і канал, і марафони, і візити. Все це в першу чергу направлено на підняття рейтингу політичної сили «Опозиційна форма за життя» на виборах парламенту. Це треба усвідомлювати. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за коментар. Роман Матковський, експерт з безпеки, колишній представник департаменту захисту національної державності СБУ. Ну, окрім Медведчука, якого ми зараз згадали, давайте ще згадаємо пана Козака, який, в принципі, є власником певних телеканалів, та Рабіновича, народного депутата чинного, Шуфрича, народного депутата чинного, які сьогодні, до речі, там дуже яскраво виступали перед телеканалом NewsOne. Якщо почути дійсно їх промову, то там можна нарізати багато цікавих речей, які були б цікаві і для СБУ, можливо. От як ви думаєте, чому така величезна кількість чинних представників влади досить таки вільно, ну, крім того, що сказав пан Матковський зараз, да, можуть себе от відчувати під час складної ситуації в країні? Ну, розумієте, якщо говорити про самі ці візити, не треба переоцінювати їхню роль, тому що ніхто ж не буде реалізовувати те, про що вони там домовляються. Ні, я зараз не про візити, я зараз взагалі про... Це цілий комплекс дій, які комплекс, але на кожні прояви треба реагувати по-різному. Угу. І намагаються реагувати по-різному. Якщо говорити про ситуацію з телемостом, то він же все-таки не відбудеться. Через те, що, зокрема, була вчасна реакція і Служби безпеки. І певні доручення, які виконувались. І, до речі, пропозиції, які я прочитав, вони були найконструктивнішими, поки що з того, що я побачив. Абсолютно правильні. Скликати засідання РНБО. До речі, чомусь ще поки що цього не відбулося, але це має відбутись для... Спрямоване засідання має бути на протидію таким інформаційно-психологічним операціям, які проводяться фактично Російською Федерацією в українському інформаційному просторі. І, зокрема, розгляд питань про накладення санкцій щодо власників телеканалів. І ми ж пам'ятаємо, що було рішення парламенту відповідне, постанова є Верховної Ради про звернення, вона чинна. І РНБО в будь-який момент може зібратися її розглянути. Тобто це є певним запобіжником. Я думаю, що одна із причин, чому цей телеміст не відбувається в форматі, як би хотілося, Росії там і опозиційній платформі «За життя», це якраз те, що дали усвідомити, що будуть вжиті санкції проти власників. Угу. Ні в жодному разі, бо це ж маніпуляція, коли кажуть там проти журналістів чи працівників каналу власників. Але ж їх запросили в Генеральну прокуратуру на допит. І вчора ми бачили великі такі внутрішні красиві такі, я не знаю, як це правильно назвати, та постановка, не постановка, але там були ті ж самі представники, які ходять по тих каналах і захищали гідність українських журналістів, яких запросили на допит. Будуть ходити, в жодному випадку ніхто, я думаю, не буде тиснути на ЗМІ і це використовувати. Мова йде про власників. Я теж проти того, щоб на журналістів тиснули. А от власники – це питання інше. Це питання до того, що, на жаль, були створені умови, в тому числі попередньої влади, для Медведчука, і для інших. Ну, складається таке враження, що такі умови були створені, щоб вони безперешкодно розквітали, зростали на території України, збільшували свої бізнес-активи, зокрема, торгуючи з Російською Федерацією. Що стосується нафтопродуктів, дизелю, автогазу і так далі. Що стосується появи окремих компаній і мереж бензозаправок в Україні величезних, під прикриттям там Швейцарії і інших. Тобто це ж все відбувалося. От на що треба бити. От економічні активи. От з чим треба боротися. З тим, що там поїхали, то поїхали. Це вже таке сприйняття. Ми не можемо обмежити виїзд, окрім рішення суду, ніяк не можна людині обмежити виїзд за кордон. Медведчук, то там Петров, будь-хто. В тому числі в Російську Федерацію. А у нас що? У нас же ж люди вільно їздять туди. Так, ну от бачите, ви якраз повернулися до того питання, яке поставила пану Матковському. Да? Чому борються зараз з наслідками, а не з першопричинами, які можна було зачепити протягом цих років вже і не одну. А давайте поговоримо далі дійсно про телеміст, згадаємо, який між Росією та Україною такі...
відбудеться 12 липня. Про це у Москві заявив власник телеканалу NewsOne, народний депутат Тарас Козак, передає Інтерфакс. Телешоу організовує російський федеральний канал «Росія-1». У його сітці мовлення прем'єру телемосту запланували на 18 годину. Очікують українських та російських гостей. Нагадаю, 8 липня телеканал NewsOne скасував проведення телемосту з пропагандистським путінським каналом «Росія-24» через нібито погрози фізичної розправи. Однак за анонс телемосту Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заявила, що ініціює перевірку телеканалу NewsOne за підозрою у розпалюванні ворожнечі у суспільстві. Підставою для перевірки стали заяви, які пролунали у відеоанонсі події за участі російських та українських телеведучих. Це вже буде друга санкція до телеканалу, яка дозволить нам звернутися до суду щодо анулювання ліцензії. На жаль, на сьогоднішній день закон передбачає дуже складну процедуру застосування будь-яких санкцій. І простих, і складних. Звернення до суду передбачає, що упродовж року телеканал може декілька разів порушувати одну і ту саму статтю закону. Дивна ситуація. От бачите, ми тільки що сказали про те, що не відбудеться, а виявляється, відбудеться. Тобто, ну, досить таки вільно і демонстративно продовжують це роздмухувати ситуацію, чи все ж таки це свобода слова, про яку так гучно заявляють з тих же телеканалів? Я от, думаю, що це те, що вони сказали, що відбудеться, це мається на увазі, що з боку російського, в російській студії, де вони запросять там українських експертів, в тому числі. А, це такий телемост, так? Да, я так, ну, я для себе так зрозумів. Тобто не буде у нас прямого сигналу, тобто двох студій, української і російської. Але транслювати будуть і там, і там. Да, але транслювати, а от щодо трансляції, до речі, це є питання. Чому? Тому що холдинг «Росія-24», він перебуває під санкціями. І передача, і розповсюдження його сигналу, зокрема, за допомогою кабельних мереж, заборонено законодавчо. І це хто би що там не говорив, свобода, слово, не свобода, і такий закон. Тобто це заборонено робити. І якщо вони будуть ретранслювати ці всі картинки, показувати, то, звичайно, це є підставою для того, щоб Нацраді звертатися до суду і просити в суду вмотивовано на законодавчих підставах позбавити ліцензії. Ну, але знову ж ми зрозуміємо, прекрасно з'являться мітинги, скажуть, що це тиск на свободу слова. Тому треба чітко обґрунтувати позицію в рамках закону, звернутися до суду, щоб суд мав можливість ухвалити таке рішення, якщо вони будуть це робити. Хоча подивимося ще завтра, як воно все відбудеться. Але Росія ж, от бачите, оці всі інформаційні провокації, які відбуваються, це ж дві мети. Перше, це дійсно сконсолідувати виборця, орієнтованого на опозиційну платформу «За життя». І друге, це посіяти у нас хаос і розбрат. І є ще третє, це, як вони думають, показати неспроможність начебто державних інституцій ухвалювати рішення, з ними боротися і їм протидіяти. Тобто вони ж розуміють, для чого вони це зараз це закидають нам інформаційний простір. Тому я кажу, що важливо було б, щоб Рада нацбезпеки і оборони зібралася, ухвалила важливі рішення, там є вже напрацювання, які є, і тоді подивимося, хто ще які мости буде проводити. Але без реакції, звичайно, залишати такі дії не можна, тому що сьогодні телеміст, завтра ще щось, і так поступово. Тобто це свідомий крок до провокації, як політична технологія, певно, да? Ну, звичайно, да, звичайно, в тому числі. І політична, в тому числі, щоб завоювати інформаційний простір, доносити позиції, потрібні позиції, так, з потрібними політиками, мир, там, переговори. Ну, звідки взялись? От дивіться, зараз соціологи піднімають питання. Звідки в нас взялось, наприклад, от формулювання перемовини, прямі переговори? Да? І ми зараз товчемо, перепрошую, це як баба в ступі, оці теми, прямі переговори. Ми говоримо про форму. Прямі переговори треба. Не говоримо ж про зміст. А що ми на цих прямих переговорах? Але вже вкидається людям свідомість, це мають бути прямі переговори. Тільки так ми прийдемо до миру. Інше питання. Нам потрібен мир. На будь-яких умовах. Нехай Зеленський зустрінеться з Путіним. Вони домовляться, все буде добре, припинять стріляти. Добре, але треба ж розуміти, а на яких умовах ці переговори? Який мандат? Да? Тобто,
Де червоні лінії, за які Україна не готова вийти? Тобто, але ці технології, вони зараз працюють, і вони активно починають, і ми бачимо це на результатах соціологічних досліджень. Слухайте, да, соціологічне дослідження, взагалі цікава тема, тому що тут називалося 30% людей, які підтримують замирення з Росією, да, я так розумію. Сьогодні я почула іншу, і знову ж таки почула цю цифру від Рабіновича, він дуже любить цю цифру, вона сакральна для нього, 83%, він каже, 83% українців виступає за те, щоб налагоджувати наші відносини з Російською Федерацією. Звідки ці цифри, але він їх оприлюднює як офіційна особа, чинний депутат Верховної Ради. Сказати. Тим не менш, ми пам'ятаємо, що ще нещодавно було інтерв'ю, коли Медведчук визволяв 4 наших українців. Там були ще й шматочки інтерв'ю з ватажками ДНР та ЛНР. Наскільки це законно, це інше питання. І третє питання, анонсований телефільм великого Олівера Стоуна, який буде транслюватися на телеканалі 112. І там червоною лінією йде мова про громадянський конфлікт. Тобто цей фільм досить вільно буде вливатися в мізки наших телеглядачів. Наскільки це законно? Це третє питання. І до кого ці питання треба звертати? До СБУ, до Нацради, до кого? До Національної ради телебачення і радіомовлення. Тому після того, як його покажуть, чи до? Я думаю, що після, бо до вони ж не мають можливості ознайомитись, мабуть, з усім змістом. Хіба анонс можна подивитися, він вже відкрито. Хіба що вони зможуть, подивіться, у нас є інший діяч інтерв'ю, якого вже поширене, про те, що в нас начебто громадянський конфлікт. Да, є такий діяч у нас, один із основних ньюзмейкерів, який, Ігор Валерійович Коломойський. Він говорить такі речі, він говорить, що, але знаєте що, якби було чітко і раніше заявлено про те, що це є дійсно міжнародний збройний конфлікт, що це є агресія Російської Федерації, хоча, знову ж таки, лукавство з боку тих людей, які говорять, що цього не визначено юридично, значить, а Крим? Поїдьте, подивіться, ви можете в Крим проїхати вільно, так як це було раніше, до 2014 року? Чи там стоять російські ФСБшники і прикордонники, і військові? І скажіть, це війна чи не війна? Поїдьте на Донбас, подивіться, що стріляє з артилерії, з російського озброєння. Це війна чи не війна? От що, от до чого треба апелювати, а не розказувати про те, що законодавством там і так далі, і так далі. Це зрозуміло і це очевидні факти, якщо не працює законодавство, яке є в нас по факту, ви кажете, то потім ми бачимо прояви мітингів за свободу слова і інших невдоволених, проти трансляції певних телеканалів. І тому таке непорозуміння, бачите, біля телеканалу NewsOne знову мітингували. Цього разу акцію провела партія «Опозиційна платформа «За життя», членом якої, нагадую, є власник каналу Тарас Козак. Мітингували нібито через цензуру, а головною метою позиціонували захист журналістів NewsOne. На мітингові виступали депутати від «Опозиційної платформи «За життя» Нестор Шуфрич, Вадим Рабінович і Юрій Павленко. І нагадаю, у понеділок біля будівлі телеканалу цілий день кували. Тоді люди протестували проти проросійської політики каналу та проведення спільного маратону з російськими пропагандистськими ресурсами. Особливо людною була вчора акція вчора. У 8-й біля каналу зібралося близько 150 людей, переважно активістів партії «Національний корпус» та інших націоналістичних організацій. Учасники закидали територію та каналу фаєрами і вибуховими пакетами. З приводу мітингів, так, сьогодні, я не знала, чи бачили ви, чи не бачили виступи Рабіновича, Шуфрича і з ними, але там, окрім захисту прав журналістів NewsOne, були такі вкраплені меседжі, які транслюються і не під час мітингів. Так? От наскільки на це варто звертати увагу, чи дійсно під час передвиборчої кампанії, можливо, все в нашій країні? Звичайно, що багато чого говориться в час виборчої кампанії, і багато популізму, і різних закликів, висловлювань, це все відбувається. За чим має слідкувати правоохоронні органи? Це вислови – це одне, а заклики – це інше. Чи є заклики, так. Так, по закликам відкриті кримінальні провадження. Не знаю, яка буде їх доля, але вони відкриті. Ми ж не можемо їх відкривати постійно, вони відкриті. Я думаю, що для того, щоб зняти оцю всю напругу, варто було б провести засідання Ради нацбезпеки і оборони, ухвалити певні рішення
І це би зняло одразу би напругу. Абсолютно, тому що держава має показувати позицію. Президент зробив звернення, як на мене, правильне, слушне. СБУ теж сказала своє слово. Ну, тепер треба засідання РНБО для того, щоб ухвалити певні рішення для захисту інформаційного простору в тому числі. Хоча я мушу сказати, що в сучасному світі 21 століття розвитку технологій дуже важко обмежити якусь інформацію, навіть прояв ворожий, так, цієї інформації. Ну, ми ж не будемо, як Китай, будувати свій фаєрвол, там, інтернет, чи як Росія намагатись побудувати для них правильний російський інтернет. Чи не будемо доходити до того, що будемо притягувати до відповідальності за якісь пости чи лайки у Фейсбуці, ні, як є вже в Росії. Ні, ніхто про це, так. Звісно, тобто про це тут потрібен певний баланс, але в той же час, коли йде війна, то, звичайно, інформаційний простір – це ще один із просторів просто війни. Так само, як і міжнародні організації, ПАРЄ там і так далі, де ми дивуємося, як таке можливо. Но війна складається з поразок і перемог. Зрозуміло, але є певні законні підстави, за які можна пред'явити претензії певним особистостям. Враховуючи те, що 5 років нас попереджають, що напередодні виборів, якихось там важливих дат в Україні, буде дестабілізація всередині країни, п'ятої колони, про яку ми нічого не знаємо, а по факту знаємо навіть поіменно цю п'яту колону, до них жодних претензій нема. Але якщо почитати людей, які дотичні, ну, журналісти, які роблять там свої дослідження, та я дуже люблю читати Дениса Казанського. Він сам з Донбасу, тому він знається на цій темі. Да, і він конкретно називає прізвища, імена, навіть схеми описує, якими діють не лише ті люди, які сьогодні виступали перед Ньюзваном, а ті люди, які є в десятці опозиційної платформи «За життя», до яких є певні претензії. Тут от в останньому із постів вчора він написав про Наталю Королевську. І схему, яка, в принципі, є корупційною, конкретною і чітко прописаною, яким чином вона протягом цих років, поки вона була діючим народним депутатом в Україні, без жодних претензій від СБУ, інших правоохоронних органів. То це говорить про те, що в нас є закон, чи ми чекаємо, коли новий президент змінить команду, змінить СБУ, змінить НАБУ, змінить НАЗК, змінить, ну, тобто ще 5 років змін, да, для того, щоб щось відбулося, аби попередити отакі потім вже політичні наслідки. От як це зрозуміти? От відкритий доступ, відкриті схеми. Де питання? Тут же вже не про політику йде. Тут же йде конкретні про економічні злочини. Якщо є дійсно економічний злочин, то цим має займатися Державне бюро розслідувань. Ну, по цьому. Або НАБУ, да, якщо там корупційний. І вони, до речі, повинні на це реагувати і вивчати це. Але в нас є певні корупційні злочини, економічні, по багатьом... ще з часів Януковича, які, на жаль, не отримали свого логічного завершення в вироках суду, там виправдовувальних, обвинувачувальних чи виправдовувальних. Ну, така ситуація. З іншого боку, оце, ну, це все, що відбувається, воно має дійсно знайти правильну і ретельну правову оцінку. Чому? Тому що люди ж там теж не дурні. З іншого боку, вони наймають хороші команди юристів, які потім приходять в суд і це все розвалюють. А потім кажуть, дивіться, ну от як це так сталося, що були такі звинувачення. А в нас перед цим так розпіарились, розказали, вони винні, винні, іде. Ну доведіть це в суді. От чому питання. Написати можна, схеми дати можна. А в суді довести це завдання правоохоронних органів і прокуратури. От і тут у нас, якщо ми подивимося статистику вироків, то... У нас немає такої. Хоча, знову ж таки, запит суспільства на боротьбу з корупцією є, і він існує. І я думаю, що там не одна Королевська замішана схемами там, і так ну, далі. Він там говорить інших. Взагалі про десятку першу, яка очолює список опозиційної платформи. Але давайте от поговоримо про запит суспільства. Зараз у нас на зв'язку Олександр Алфьоров, це речник Нацкорпусу. Пане Олександре, добрий день. Доброго здоров'я всім. Хочеться поговорити про вашу акцію протесту перед телеканалом News One, сьогоднішню акцію протесту на захист News One, і які ваші наступні дії, наскільки вони будуть відповідати, скажімо так, законному полю? Дякую. Ну, зрештою, треба наголосити, що під News One це акція не національного корпусу. Ні, я розумію, так, я розумію. То була ваша, тепер ну, от ваших опонентів, так. Під Ньюзваном прийшли не просто наш корпус, прийшли і члени свободи, правосектору, і водночас дуже багато київських громадських активістів. Різних абсолютно спрямувань, це громадські активісти були. Тож це була акція, яку можна назвати, ну, зрештою, природньою громадською акцією.
Те, що опозиційна платформа «За життя» прийшла під стіни NewsOne для підтримки журналістів, ну це абсолютно, вибачте мені, ерунда, тому що ніхто проти журналістів не боровся. Ми наголошували під час акції, що, власне, журналісти – це люди, які виконують свою роботу, так, це медіа. Ми виходили проти редакторської політики, яку абсолютно скерував Віктор Медведчук, як власник каналу. Тому на захист журналістів, на підтримку журналістів люди прийшли з опозиційної платформи. Ну так журналістам ніхто не погрожував. Навпаки, ми зацікавлені всі, щоб в Україні була свобода слова, щоб працювала преса, ЗМІ. Але редакторська політика, яка створює поле, яке насаджується кремлівською пропагандою, то це інша справа. З іншого боку, хочу сказати, що сьогодні анонсували, що там було 3-4 тисячі людей. Ну, картинка, яка там була, я вам скажу, що NewsOne знаходиться в такому провулку, що там ці 3-4 тисячі людей просто не помістяться. І бачите, тут одна з опозиційних сил, яка опозиційних до держави України, яка вивела людей на акцію, це були люди, які просто прийшли потримати прапори, отримували свої кошти, як завжди. І це була акція, ну, в манері абсолютної Медведчука вивести людей за гроші, показати картинку і зникнути. Ніхто ж не говорить, що коли ми прийшли під NewsOne, нас корпуси і активісти громадські, що ми прийшли там з-під палки, чи хтось там платив нам гроші. Це була позиція, реальна позиція активної частки громадян. А те, що опозиційна платформа прийшла, ну, партія дала гроші, зібрали десятники людей і привели. Пане Олександре, на жаль, ми вже маємо завершувати наш ефір. Ми вам дякуємо за коментарі. Тобто, я розумію, що кожен вийшов, висловив свою позицію та говорить про те, що в Україні все ж таки існує демократія на захист свободи слова і на захист українських інтересів. Ми винумушені з вами зараз прощатися. Там дякуємо вам за ефір. Гостем нашої студії був Олександр Мусієнко, політичний експерт. Наша година добігла кінця. Зараз час новин на четвертому і до зустрічі за кілька хвилин.